Ось так зовнішньо, начебто здорове дерево, але воно вже мертве. Чому? Ось бачимо, що видає шкідника. Ось такі на стовбурі з'являються з нори, витікають фекалії. Зараз ми зріжемо і побачимо, що тут відбувається. Бачимо, що начебто жива деревина, але вже нічого гарного там немає. Будемо шукати шкідника. У деяких місцях це виглядає ось так. А ось і сам шкідник, який знищив би цю деревину повністю. Але ось так ми її обрізаємо, знаходимо місце, де вже не вшкоджено, замазуємо і на слідуючий рік чекаємо пагонів. Ось це все викидається. Але обов'язково потрібно знайти шкідника і знешкодити.